Вітаю, друзі! Сьогодні звіт Лохвицького міського голови. Народу прийшло дуже багато. І одна жіночка, ми з нею тільки що спілкувалися, доволі чарівна, доволі цікава. Вона займається торгівлею тут у нас на ринку. Вона мені чітко сказала, я дивлюся ваш канал «Баба Яга проти». Але, каже, поки найду, поки дізнаюся, що там тоді цікаво дивитися чи не цікаво, на що так мучиться? Відразу запитання. Ну от не мучтесь, підпишіться на канал, задонатьте 200 гривень і чітко знатимете, кому надіслали гроші і що буде цікаво дивитися. Що від звіту очікуєте? Очікуємо позитиву. Позитиву? Так. Да. Що очікуєте від звіту? Звіт? Тільки хороше? Добрий день. Що очікуєте від звіту? Правда. Я очікую те, що він обіцяв дом престарілих. Каже, я зроблю дом престарілих. Як? Считай, Лохвицький був район. А дома престарілих немає. Ти що очікуєте від звіту? Нічого, все добре. Дякую. Що очікуєте від звіту? Я би не можу сказати точно. Да? Просто вам сказали прийти. Ага. Добрий день. Що очікуєте від звіту? Що очікує від звіту? Стабільності в нашій АТГ. Думаю, що все буде добре. Понятно. Добре, дякую вам. Добрий день. Що очікуєте від звіту? Відповідей. Відповідей. Хороших, позитивних, негативних? Любих. Головне – комунікації та відповідь. Чесно. Дякую. Доброго дня. Що очікуєте від звіту? Ми вже слухали, звичайно, звіт в міській раді. Я думаю, буде просто аналіз тих розкладів, які є у нас в нашій громаді. Ви на звіт? Ну так. Да. Що очікуєте від звіту? Від кого? От звіту. Послухати? І все? Да. А питання задати? Та вряд ли. Да. Думаю, на моє питання ніхто не відповість. Добрий день. А ви на звіт? Я на концерт. А звіт? Вас не цікавить життя громади? Чого ж не цікавить? Я б не йшла сюди, не цікавить. Да. До речі, забув сказати, після звіту Лохвицького міського голови по закінченні концертна програма, ви бачили, за участі колективів виконавців та закладів культури Лохвицької громади. По закінченню звіту Лохвицького міського голови буде концертна програма. Ви точно знаєте, коли закінчиться звіт Лохвицького міського голови? Що очікуєте від звіту? Послухай звіт, що зробив голова. Задасте питання? Подивимося, як буде. Які будуть запитання, може і задавати. Понятно, дякую. Тому що в тому році, мабуть, вже не було. Звіту? Да. Ну, це ж не обов'язково, наскільки я розумію. Ну, цікаво послухати. Ну, в цілому хочу почути, що тут зроблено, порівняти з тим, що я знаю. Задасте питання? Ну, не знаю. Треба послухати спочатку, щоб зробити висновок, задам чи ні. Саме головне питання – це донести вірну інформацію для людей. Дуже хотілося б, щоб комунікація між міською владою, між депутатами, звичайними людьми була покращена. Чи це один з тих заходів, де можна відверто задати запитання і сподіваюся, що буде отримана належна відповідь. Хто не хоче зайти, поспілкуватися, той має можливість зараз задати це запитання. Особисто для мене цікаво буде подивитися на реакцію звичайних простих людей. Є, звичайно, певний контингент, кому ніколи нічого не подобається. Є люди, які дійсно бачать якісь позитивні зміни. А справедливість десь знаходиться десь посередині. Тому я думаю, що не помиляється той, хто нічого не робить. Але моя особиста позиція, хотілося б подивитися, отримати певну інформацію. Послухати звіт голови Лохвицької міської ради Віктора Івановича Редька. Тож, будь ласка, надаємо вам слово. Лохвицький міський голова Віктор Іванович Редько. Доброго дня всім. Перш за все хочу подякувати, що ви сьогодні відвідуєте сьогодні цей захід. Це обов'язкова умова міського голови звітувати кожен рік перед своєю громадою. Алгоритми об'єднання організації роботи міська рада напрацювала в 2017 році після добровільного об'єднання Лохвицької міської ради та Васильківської сільської ради. Цей досвід, апробований реальною політикою, став надійним підґрунтям для створення єдиних умов проживання. До складу війшли
13 сільських і одна міська рада. Зараз громада налічує 50 населених пунктів, серед яких одне місто. Чисельність населення станом на 1 січня 2022 року налічує 22 187. Доброго вечора. Віктор Іванович, я жителька села Бесоле. Я вам хочу подякувати за артезіанську скважину і за те, що у нас розпочато роботу молочного кооперативу. І хочу задати вам одне таке запитання. Скажіть, будь ласка, коли в нас завершиться ремонт дороги до села Мехедівка? У нас там підвоз діток просто до школи приходить, їздять бензовози і дорога дуже розбита. Дякую. Хочу подякувати депутатам, які в нас проголосували, такі в нас гарна була сесія, добра. І вони проголосували за виділення коштів, це був перший транш. Заключена буде угода найближчим часом з агентством місцевих доріг. Це буде перший транш, близько 3,5 мільйона, це кошти місцевого бюджету, і 3,5 мільйона, це буде кошти агентства місцевих доріг. І ця дорога однозначно, вона є у плані у цьому році. Але давайте ми подивимося, який ми вийдемо після зими. За 6 років, які я тут проживаю, ви двічі балотувалися, так, на мера. І обіцяли нам сортувальну лінію. Чому її до сих пор немає і чому немає боротьби зі сміттєзвалищем, який знаходиться поблизу Лохвиця? Дякую. Ця програма поділена на етапи. Перший етап ми зараз проходимо. Кожний контейнер в кожний двір. Другий етап, він завершується. На сьогодні це закінчення проєктування. Там ідуть громадські обговорення, тому що це об'єкт підвищеної небезпеки. Там буде проведена реконструкція полігону твердих побутових відходів із встановленням сортувальної лінії. Будівництво, я вірю в те, що як буде працювати рада, буде розпочато в цьому році. І третій етап, це буде кожному жителю, який має вже договір, надано контейнер іншого кольору, де людина буде сортувати вдома. Нічого нового ми не придумали, ми дивимося, як живе весь світ, і йдемо у цьому напрямку. Другий етап у нас – це встановлення сортувальної. Тому що ми можемо зараз, є фінансовий ресурс, придбати контейнер. І потім його ви, жителі, відсортуєте, і куди ж мені його везти, мені нема. Тобто повинна бути сортувальна лінія. Закінчується зараз отримання висновку в екології, проводимо коригування проєкту і починаємо будівництво. Якщо ми говоримо за Лохвицю, то в Лохвиці вода відповідає всім гостям, і вона не потрібно проводити до очистки. Ви знаєте, в який час живемо? Політично-військова ситуація, яка, що на кордонах робиться. Якби так в 14-му році нас підтримали, як зараз, не було б війни. Восьмий рік війна. 11 загиблих, бачили стела. Царство їм небесне, вони відтільно нас дивляться. І сьогодні в будь-який момент може бути війна. Я вам скажу, чого? Офіцери, які там є, відправляють сюди своїх дітей. Що вам ще сказати? Ті, які на передовій. Це дуже серйозно. Дякую, Григорію Наумовичу. Але на душі не весело. В будь-який момент. Грязь не піде. Але березень, травень, червень. В будь-який момент ми можемо чекати заострення. Зважаючи на це, прийнятий закон про національний спротив. Хочу повідомити також громадськість, що також працює зараз на сьогоднішній день прокуратура. Є в нас відомий тут фермер, уже 230 гектар знаходиться на сьогоднішній день в суді. Я вірю в те, що до кінця року ці землі повернуть нам у громаду, де договори заключені близько 50 років. Я думаю, і під 7-8% громада втрачає там близько десь 30-40 мільйонів кожний місяць, кожний рік. Так що працюємо над цим і вірю в те, що справедливість, суди все рівно стануть на нашу сторону, тому що є вже і Верховний суд, є рішення, вже всі працюють і працюємо і ми. Дякую за увагу. Я думаю, що розум переможе і все буде добре. І в нас миру всім, Божого благословення і добра. Я думаю, що робота міської ради заслуговує на похвалу невеличку. І на ще більшу критику, бо роботи попереду ще більше, ніж зроблено. Чим більше працюєш, тим більше будуть проти тебе говорити, а він мало працює. Так само і міська рада. Ви бачите, в них плюсів скільки, що, які не всім подобаються ці плюси. Опалення, земля, надходження налогів,
лікарня, вона багатьом не подобається. Створення загонів самооборони багатьом не подобається. Але я думаю, і бойкотування, чи рвуться до грошей? Ну для чого, скажіть? Коли було нецікаво, то вийшло цікаво. Так не буває. Прозвучала така фраза, що землі відомого фермера повернуться в громаду. Про що мова? Ну ви спитайте у того, хто це говорив. Я думаю, що коли на одне фермерське господарство надавали тисячі гектар терміном на 49 років, то дай Боже тому фермеру скільки прожити і працювати самому на всій тій землі, що виділено, а не передавати в суперельну. Але ми колись домовилися, що давайте це я не буду вже зачіпати за очим, поза очима, не хочу. Я почув вашу оцінку роботи, я почув вашу оцінку, а ваше відношення до більшості, яка зараз Лохвичина чи Лохвичина, як правильно? Я навіть не можу сказати, як там об'єднались. Об'єднались ті, хто не могли ніколи об'єднатися. На основі чого? Займаємося цим. Я думаю, там ми знаємо, хто старший, хто управляє, хто до чого хоче. Ну, але ми найняли менеджера, вибрали менеджера громади, хай він управляє. Ми будемо працювати, співпрацювати там, де нас спитають, попросять. І ми осторонь не стоятимемо від цього. Я думаю, ми почули, скільки коштує метр квадратний будівництва у сусідів до 3000 квадратний метр плитки, а в нас 1250. Це є велика різниця. І якби було 3000, ми перші ініціювали ревізію кошториса будівництва. Так що... Володимир Степанович, ще одне запитання, якщо можна. Ви бачите, що більшість у Лохвицькій міській раді – це 14 депутатів. А на ваш погляд, більшість громади підтримує діяльність міської ради чи підтримує діяльність цієї більшості, яка образувалася у міській раді? Ну, міська рада – це і більшість, і меншість. Тут не можна сказати. Міська рада – це, міська рада – це одне. 26 депутатів. Та, вони сьогодні розділилися. І, на жаль, навіть окремі питання кажуть, у нас є своя думка. Своя думка одна на 14. Не буває такого. Не вірю. Знаєте, як віриш чи не віриш? Не вірю. Але не можу зрозуміти, як можна всіх заїтувати, що так одноголосно голосували. Ну, не вірю і все.